Декоративна капуста. Ви ж вже отримали її, правильно? Я думаю, більшість вже отримали. От, і у мене залишилося трошки. Я удачно її розпродала до від'їзду. Отак я її запакувала собі. Зараз покажу. Так я її привезла. А тепер її треба посадити. Чи нічого, так дивіться, приїхала. Я так не швидкоруче її запаковувала. Значить, дивіться, я набрала землі просто із землі. Так, а тепер беру її ось. От так беру і сажу. Ну, що ж зробиш? Я спішила, не сильно підготувалася, рукавиці не купила. Треба буде йти в магазин. Так. Дивіться, ну, я такого потикаю зараз, ліж би вона, ну, була в ґрунті. О, бачите, ось земля розпалася. Дивіться, коренева система, земля оцю ж, ну, ця, що в касеті була, бачите, порозпадалася. Ось, і ось коренева система, ну, доволі, ну, вона ж поодламувалася, звісно, ну, хороша коренева, це сама менша капустинка була. Так, дивіться, я її так посадила і ще оцю щас тикаю. Так, під нігті залазив, ой, так неприємно. Вот. Так, і все. І отак я її поставлю. Ну, на вулиці я її залишати не буду. Все-таки вона з теплиці, хоч вона і не боїться морозу, але щоб... Адаптація в неї трошки пройшла, я її десь поставлю в приміщенні, там, де не сильно тепло і світло бажано. А. І якщо вона навіть чуть-чуть витягнеться, ви не переживайте, ви її просто як будете висаджувати у ґрунт уже відкритий, дивіться, хай земля трошки прогріється. Ну, в кого сніг, от я ж вчора виставляла відео, то в багатьох ще сніг є, кажуть, пишуть в коментарях. То як будете висаджувати, хай трошки земля прогріється, повітря прогріється і так поглибше її будете садити у ґрунт, буде гарно квітнути вам. І, ну, коротше, я дуже задоволена цією капустою, дивіться, яка красота. Все, дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, червона ікра, чорна, щуки є, квіти різні. Зараз буду виставляти ці багаторічники наявності.